Від культурного фронту військовому. У Кропивницькому працівники культури придбали позашляховик для воїнів ЗСУ. Коштує він близько 200 тисяч гривень. Гроші на авто місяць збирали музиканти, театрали та бібліотекарі. Для цього проводили в місті благодійні концерти, ярмарки, виставки, майстер-класи та інші заходи. Машину купили за кордоном, пригнати її в Україну допомогли місцеві волонтери. Перед відправкою на передову позашляховик відремонтували, а також завантажили харчами, ліками, маскувальними стітками та військовим спорядженням. Бойові завдання на ньому виконуватиме один з підрозділів тероборони, в якому служать діячі культури. Вона їде на Херсонсько-Миколаївський напрямок, от, і там вона буде, її задача – це доставка особового складу і боєкомплекту. Були вимоги такі, щоб це була велика прохідність, щоб це була гарна, якісна гума, і щоб вона була двохмостова, дізельна і з великим об'ємом, для того, щоб можна було дуже швидко пересуватися. Це автівка наших литовських друзів, котрі нам допомагають шукати, перевіряти автівки в Литовській Республіці. І просто сімейна машина. Коли дізналися, що зібрала культура наша, просто сказали, що ми віддаємо нашу сімейну автівку, котра у нас обслуговувалась, ми на ній їздили, дітей возили. Нехай вона їде в Україну для перемоги.